Хто міг подумати, що 4 дні назад, 4 дні назад він був на межі життя та смерті, що йому тільки сьогодні закінчили лити препарати, які підтримують тиск і вітальні функції. І зараз він повністю бадьорий. Микола Забухова, що на Київщині. Захищати кордони України пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. Поранення отримав під Бахмутом, коли евакуював пораненого побратима. Відправили мене з групою на евакуацію сюди. Уклали його на ноші ловека. Я тягнув його по снігу за собою. І безпілотник орковський над нами завис і зробив скид. Мені осколками під коліно попало, дівнуло там по стеклу, трохи вправо, трохи там лише чи ниже поясниці. Травма Миколи була майже несумісна з життям, говорять лікарі. У нього було пошкоджено магістральні судини нижньої кінцівки в підколінній ямці. Була пошкоджена артерія, була дуже велика крововтрата, був турнікет. Це зараз найбільша проблема в нашій роботі – ці турнікети, турнікетні синдроми, пошкодження нирок. Аби вберегти нирки, ногу Миколи під час евакуації довелося ампутувати. У лікарні в Дніпрі її реампутували. Провели повторну операцію, аби згодом боєць зміг стати на протез. Втратив багато крові. На сьогоднішній день 4,5 літра крові ми йому перелили. Він вже побадьорів, але ще знаходиться на препаратах, які підтримують життєво необхідні функції. Зараз Микола потроху одужує та мріє. Мріє повернутися до повноцінного життя. Мріє й сам стати реабілітологом, як хотів до війни. А ще мріє зустрітися з усіма побратимами, якими 24 числа ми прийшли дружнім колективом. І це відсвяткувати хорошо. Перемогу? Ну а як? Тільки перемогу, по-другому ніяк. Про довгоочікувану перемогу Микола мріє разом зі своєю дружиною Вікторією. Перемогу. І щоб чоловік став на ноги. На обід. Так. Я з ним до кінця. Він моя половинка, я його дуже сильно люблю. Він це знає. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».